Знищення великого десантного корабля «Мінськ» та підводного човна «Ростов-на-Дону» стало можливим завдяки воїнам сил спеціальних операцій. Всі деталі та з якими складнощами довелося зіткнутися нашим воїнам, розкажемо просто зараз на каналі «Сій час». Мене звати Софія Кожемник. Поїхали! У операції зі знищення ВДК «Мінськ» та субмарини «Ростов-на-Дону» воїни сил спеціальних операцій проводили розвідку, ідентифікували цілі та наводили і коригували вогонь. Про це написала прес-служба підрозділу. Зазначається, що спершу українські військові на човнах підійшли до безпечного місця і вже звідти дісталися до берега на підводних засобах. Далі, за допомогою спеціальних технічних засобів розвідки, знайшли ціль та здійснили наведення. Під час удару група скоригувала вогонь та підтвердила ураження. Після цього бійці провели успішне проникнення в тил ворога і виконали завдання. Робота українських військових була настільки успішною, що після удару ВДК «Мінськ» вже більше нікуди не попливе. Таку заяву зробив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Він пояснив, що ремонт «Мінська» неможливий, як через особливості пошкоджень, так і через його досить поважний вік. Стосовно субмарини «Ростов-на-Дону», речник ВМС зазначив, що це вперше в історії, коли РФ внаслідок бойових дій втратила підводний човен. Плетенчук також розповів, що після нещодавньої атаки по сухих доках в Севастополі російське командування вирішило передислокувати три великі десантні кораблі з Чорного моря в Азовське. Чорноморський флот РФ найімовірніше втратив ще один свій флагман – адмірал Макаров. Про це свідчать супутникові знімки Planet.com. На них видно, що російський фрегат не на ходу, адже його супроводжують буксири. Наразі невідомо, що сталося із судном. Раніше повідомляли, що 29 жовтня минулого року флагман міг бути пошкоджений під час однієї з перших атак українських надводних дронів. У серпні поточного року РосМІ повідомляли, що адмірал Макаров отримав камуфляжне забарвлення носової і кормової частини. Також у мережі з'явилися фото малого ракетного корабля «Саму», який 14 вересня був успішно атакований надводним дроном «Камікадзе» «Сі Бейбі». За попередньою інформацією, атака відбулася поряд із Севастопольською бухтою, а удар був завданий у корму з правого боку, що призвело до втрати ходу і його буксирування на базу. І оприлюднене фото підтверджує цю інформацію. На ньому корабель заводять у бухту два буксири, що може говорити не лише про втрату ходу, а й керованості. Водночас сам корабель знаходиться на плаву з невеликим креном. Загалом же за минулий тиждень у Криму та акваторії Чорного моря наші військові знищили 6 плавзасобів ворога. Зокрема, два російських патрульних кораблі проєкту «Василій Биков», катеру типу «Тунець», ВДК «Мінськ» та субмарину «Ростов-на-Дону». Окрім цього, ми пошкодили малий ракетний корабель «Аскольд» і ракетне судно «Саму». Однак на цій кількості знищених кораблів РФ Україна не планує зупинятися. І до кінця року кількість знищених російських кораблів лише буде збільшуватися. У цьому запевнив віце-прем'єр-міністр, міністр з цифрової трансформації України Михайло Федоров. Він зауважив, що Україна збільшить виробництво дронів у приблизно 140 разів. Ми за цей рік, я думаю, разів там, трохи більше, ніж 100, збільшили виробництво БПЛА, в рази збільшили виробництво, взагалі створили такий жанр, як безпілотні човни і камікадзе. І зараз масштабується виробництво, з'являється більше компаній, відбувається масштабування, є чіткі плани. Росія очікує багато сюрпризів? Ну, всі над цим працюють наші сили оборони, і ми працюємо, і виробники працюють, тому у нас немає іншої стратегії, ніж масштабувати і бути більш ефективними в застосуванні. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте вподобайки та коментуйте це відео. Про те, як наші військові ЗСУ підбили два кораблі РФ, дивіться у наступному матеріалі. Це відео можете не ставити на паузу. Українські війська посилюють інтенсивність атак на російський Чорноморський флот. За останні дні, імовірно, уражені ще два ворожі плавзасоби. Які наслідки? Дивіться просто зараз на каналі «Сій час». Згідно із повідомленнями моніторингових каналів, сьогодні, 15 вересня, нашими військами була здійснена спроба атакувати у районі Керченської протоки чергове вороже судно. На атаку поскаржились у Міністерстві оборони Федерації Російської. От що пишуть. Сьогодні вранці малим ракетним кораблем «Аскольд» Чорноморського флоту в акваторії Чорного моря було виявлено безекіпажний катер Збройних сил України.
Щоправда, у Шойгу додали нібито вогнем зі штатного озброєння корабля безекіпажний український катер знищено. Тим часом офіційних даних від ЗСУ про цю атаку, чи була вона взагалі здійснена на цей момент, немає. Але про що взагалі мова? Росія стверджує, що буцімто потопила наш безекіпажний катер. Це такий морський дрон-камікадзе. ЗСУ не заперечують, що використовують їх для атак на російський флот, а взагалі-то це унікальна розробка Служби безпеки України. І більше того, до цієї новинки не мають відношення ніякі приватні компанії. Менше з тим, по цій темі дочекаємося офіційних повідомлень, але загалом на цьому не крапка. Є відомості, що морський дрон СБУ влаштував бавовну на іншій локації. Мовиться про удар недалеко від входу у Севастопольську бухту. Таку інформацію в своєму телеграмі публікує військовий журналіст Андрій Цаплієнко із посиланням на власні джерела в українській спецслужбі. Ось що пише медійник, я зацитую. За моєю інформацією, вчора морський дрон СБУ влаштував бавовну ракетному кораблю «Самум» недалеко від входу у Севастопольську бухту. Морський малюк влучив у задню праву частину російського судна, завдавши значних пошкоджень, корабель втратив хід. Росіянам довелося відбуксирувати «Самум» на ремонт із великим диферентом на корму і креном на правий борт, додає журналіст. Для цієї атаки Служба безпеки, схоже на все, використала експериментальний зразок морського дрону, який здатен працювати в шторм, ховаючись від виявлення за високими хвилями. Зазначу, що під час цієї спецоперації висота хвиль сягала 1,5-2 метри. А це, нагадаю, відомості від спецслужбівців, які поділилися даними анонімно. Напишіть, будь ласка, свій коментар, як ви бачите цю ситуацію і, можливо, які ще удари нас чекають. Не забудьте про свою вподобайку та підписку на YouTube-канал «Сейчас», а також тисніть на дзвіночок, щоб бачити більше оперативних новин.